До рубежу переходу в атаку, машини що? Колону. На рубежі переходу в атаку, машини в бойову лінію. Восьмі, якщо шукають такого плану. Корпус протипіхотні, там ударники, чеки, пружинки, дуже рігід до 8 сантиметрів глибини. Безпосередньо по знищенню броньованих об'єктів противника та навики в використанні ручної кумулятивної гранати. Загальний порядок відпрацювання навчального питання на навчальній точці. Це після того, як доведу. Давай, быстрее. Гриша помирает. Давай.